той же ж Кемерон був готовий до такого? Чи не знаєте, був? Ну, по-перше, це був закритий форум лідерів країн світу. Так. Але це президенти, прем'єри, королі, шейхи або їх заступники, тобто хто прибув на цей саміт, вони прибувають якраз раз в півроку, ми збираємося. Mm-hmm. Ну і до України я замість президента колись поїхав, Ющенка, тому що він вже програв вибори, і до того часу я приїжджаю як представник нашої держави. Так. От, на цей саміт ми вирішимо стратегічні проблеми, і світові, кризові проблеми, і проблеми, пов'язані з кризою Європи. В 10-му, в 11-му році в Брюсселі, відповідно, в Лондоні, я виступав якраз з доповіддю відносно того, а які перспективи по Європі. Ми говоримо про кризу, про можливе протистояння якраз інтересів. І перше, в Британії, наприклад, пов'язана з Грецією криза, Іспанія, Італія, тобто Угорщина. От ті країни, які навіть не війшли в європейську зону, чому не війшли? Так. І що це породить? І вони говорять, да, ми готові якраз задати питання по Україні, що про вступ, але далеко-далеко, говорить, там через 10-15 років. Так. Я говорю, люди, говорю, за 3-5 років, оце моє наврочив, буде проблема, що буде криза в Європі. Ви поставите питання перед викликами, тому давайте сьогодні вирішити питання і інтеграції нової, і толерантності відносин між різними народами і країнами, тому що виникають різні проблеми. І фінансові, економічні, національні, і міжнаднаціональні органи, які не сприймаються рядом держав. І Британія, особлива позиція, такий потужний центр впливу. Та говорить, все нормально буде. Тобто безпечність така велика. Так. Загострення проблем, які не звертали увагу, економічних, в першу чергу, а це кризи пішли. Наприклад, Польща вийшла з кризи, але ряд країн упала, наприклад, Греція, і всі платять Греції. Так, от, так. Британія відділилася в своїх форматах по фінансам, от якраз, і по ряду позицій, які не зв'язані із діяльністю в європейських структурах, тобто особняком стала. Ну, тобто, так. Оце якраз ці центрові тенденції, які відштовхували. Фунт в них залишився, да, шенгенський залишився, зону утримали, нам входить, так. І ще один момент. Так, так. Розпочалися радикальні дії. Терористів, наприклад, біженці розпочалися. І це надзвичайно збурило ситуацію. І сили праві, я відчув, от якраз багато ж було представників, ну, вся так, Європа так. була. Так, от, так. І Америка, і Китай, і Індія, і Бразилія, всі інші. Я відчув, що Європа розбалансована в багатьох ситуаціях. І починає вже активно шукати формат, а як же втримати ситуацію. Чому ж Таймар і всі інші? А давайте створимо державу. А вдасться втримати ситуацію? А я просто скажу зараз. От ми виступили, я сам виступив якраз з новою концепцією. Якраз привід сьогодні, те, що відбулося в Британії, це якраз вийти потужно на новий формат якраз відносин в Європейському Союзі. Зберегти Європейський Союз. Чому? І говорить, терміново треба зібрати групу високого рівня на вищому рівні. І це буквально через 3 дні, уже ми сьогодні бачимо, збір пройшов. Так. До того часу такого збору не було, щоб проговорити про наслідки Європейського Союзу у випадку не тільки британського референдуму, а у тих великих 15 проблем, які проголосили на цьому зібранні. Це економічні, це безпекові, це терористичні, це національні, так. Це біженці, це багато злочинних угрупувань, які діють, які вже переважають в країнах Європи, які рушили потоками звідти, вони розбавили якраз місцеве населення і тепер намагаються домінувати. В них інший менталітет, в них є такі позиції, які зв'язані з такою ідеєю, наприклад, особливо форматів користі, так. Злочинності, тероризму, якщо ми далі вже йдемо по цій ситуації, не реагувати на це з самого початку. І не бачити, як адаптувати цих людей до своєї країни, до свого суспільства, це великий був неправильний крок. Щось мені нагадує. Якраз да, це все вийшло. Нагадує ситуацію, і що зробило? І підняло праві сили. Які начали ліпени там появляться. В кожній країні вона почала домінувати вже в ситуації. То 15, то 20, то 30% набирають. А це вже загроза. А там частина профашистських бойових сил появляється, крайні. Оце якраз той формат, який давав сигнали Європі, що ці проблеми є. На 6 самітах ми наголошуємо на цю ситуацію. Mm-hmm. Чому? Тому що ми ж були зацікавлені. Ми ж рухаємося в Європу. Ну, да. І ми б хотіли, щоб Європа була цільна, потужна, сильна і так і Україна. І ми говоримо. Ну, знаєте, можна так дійти до Європи, що вже і такого Європейського Союзу, от, як такого сиділи не буде. Сиділи ми в Брюсселі, правда? Неформально вже, уже не, за неформальним якраз столом, уже так вечерю, так сказати. І вони говорять, от ми ще подивимося, чи там Україна буде в нас, в Європейському Союзі, чи ні. Я говорю, люди, подивіться, ми зараз переживемо кризу, навіть війну. Так. І за рахунок нових потужних сил піднімемося. За 5-7 років це буде нова держава. І тепер ви будете проситися до нас, союзники. Тому що у вас є величезні проблеми. Це ми говорили в Брюсселі 3,5 роки назад. І ми відчуваємо, що це є. Тепер про конкретну тему. Якраз зібрання було в четвер зранку Кемерон і, так, відповідно, так. Палата лордів, так. Ці, якраз нижня палата якраз представників, вони казали, все нормально. Питання, ну, буквально 2-3% євроінтеграційні сили перемагають.
Я говорю, ну ви знаєте, як правило, я бачу, що 1,5-2% програють. Та ви не знаєте ситуацію в Лондоні, не знаєте ситуацію в Уельсі, ви не знаєте ситуацію, наприклад, в Шотландії. Я говорю, якраз знаю прекрасно. І вночі поступає якраз результат, що ніхто не знав, про те, що 1,5% або навіть більше вже перемагають євроскептики. І Кемерон не вірив. Ну, тут вже не підробиш, як у нас. Да, от, там у них відповідно... що так. Там чітка позиція. Всі, так сказати, глибоко оцінили ситуацію, і Кемерон визнав поразку. І відповідно офіційно заявив, що я подаю відставку королеві. Про те, що я повинен піти. Я не виконав велику функцію. Виступив всі урядовці. Виступили спікер апарату лордів. Виступив апарат представників. Виступили євроскептики. Говорять, ви програли. Ви нічого не робили. Тому що наслідки навіть виходу Британії з Європейського Союзу колосальні. Та, я можу політичні, безпекові, торгові, економічні, технологічні, комунікаційні. 15 позицій негативів для британців, які наступають після цього. І що? Не могли донести нації. І особливо старшому поколінню. Молодь, євроінтегратори, Шотландія за євроінтеграцію, північний, так кажуть, якраз Ірландія за євроінтеграцію, а це ще внутрішні відцентрові процеси. І зразу ж питання постало, а як же буде ситуація в Британії? В самій Британії, якщо Шотландія заявить про референдум, вийде. Північна Ірландія приєднається до Ірландії. Це не криза ще Британії. Вийшла криза Європи і криза Британії. Я говорю, люди, давайте заспокоїмося. Це привід сьогодні буквально, в п'ятницю, вийти на нову модель відносин. Якраз нову модель відносин, да, нехай виходить формально, якщо вже така проявила ситуація. Але вибудовуємо нову систему економічних, торгових, не рушимо систему, а її поглиблюємо, міняємо форми і розширимо співпрацю. І сам Європейський Союз виходить на нову модель врегулювання ситуації. І політичну, і економічну, і інтеграційну. І відповідно переглянемо ситуацію, пов'язану з національними органами, щоб вони не домінували над кожною країною, тому що біля 8 країн, заявили, що ми не хочемо в цьому форматі працювати. Так. Щоб це ж як колись було в Союзі, коли тиск ішов на республіки. А тепер вже до якій мірі тиск ви відчули, коли давайте гроші, наприклад, ту касу, давайте, відповідно, приймайте біженців там, давайте ще якісь рішення приймати. Всі країни, ну, великі, зрозуміло, вони диктують позицію. А частина малих, вони ще займають різну позицію. А це якраз порушує той великий консенсус, який ми говоримо. І цей консенсус треба не просто самотьоком пустити, а вийти з цієї кризової ситуації, знайти консенсус зараз оцим великим зібранням. Чому сьогодні і завтра проводять зібрання перших країн світу, лідерів країн світу. І це правильний хід. І я думаю, що знайдуть якраз цю модель, яка дозволить і зберегти цілість Європейського Союзу, і зберегти нормальні відносини з Британією, хоча вона вийде. Послухаємо глядача і далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Запитання таке. Скажіть, будь ласка, чи будуть народні збори трансформовані в політичну партію, і чи буде ця політична партія приймати участь у наступних виборах до Верховної Ради України? Дякую за відповідь. Так, класне запитання, але ви самі прекрасно знаєте відповідь на це запитання. Прошу, будь ласка. В першу чергу, народні збори України – це громадська організація, яка презентує весь народ. Від громади села, району, міста і всієї України. Вони вже мають більше 2,5 тисяч уповноважених делегатів від кожної області. Але в партії це якраз... будуть, мабуть. Але якщо будуть вибори, тому що різні можуть бути сценарії подій в країні. Так. Це ми прекрасно знаємо. Ми розглядаємо любі сценарії. Ага. Мирні процеси, виборчі процеси, які повинні бути, дострокові, парламентські, президентські, вибухи, коли будуть. Нам тоді треба поставити ситуацію, яким чином через громади утримати ситуацію, щоб не було хаосу, не було війни, не було радикалізму і не було жертв. А це якраз і громади, і військове об'єднання, Координаційна рада офіцерівського службовця, 415 тисяч, і асоціація АТО входить якраз в народні збори. Так. Це ті люди, які готові стати на стражі миру, не радикальних дій. Тому що багато звучить житем, в багатьох областях у нас зброя, ми підемо зброю на центральну владу. Ну, люди, зупиніться. Це та перспектива, яка приведе до хаосу, до війни. А отут якраз ми з вами говоримо про те, якщо ситуація йде черговим шляхом, або дострокові навіть мирні процеси. Розумію, народні збори будуть іти, як це з цим законодавством, по мажоритарним округам від громад. Громади будуть свого депутата висувати. Не з Києва приїде, з Гречкою або з грошима, а свого виберете. Свого, якого Верховну Раду будете з нього питати. За нього голосувати, його питати, його контролювати, він буде виконувати ці функції. Та частина, яка піде по партійним ознакам, зрозуміло, буде на базі тих політичних структур, які є в народних зборах, створена така ж партія, як народні збори, і точно так же від громади ви будете два мати кандидата від своєї громади, як громадської організації, народних зборів або віче свого, і політичної партії точно так же під такою назвою.
два достойних кандидата. Ви будете знати, за кого голосувати, і та ж одна ж назва буде політична і громадської структури. Просто це нормальне явище. Знаєте, так в суспільстві подекуди ставляться дуже скептично до того, що от ви там, да, партія, це там хочете дорватися до влади. Ну, хтось доривається до влади, а хтось приходить до влади. А реалізувати це все, навіть те, про що ви сьогодні говорите, не можна, народ, будучи поза владою. Треба мати важелі, правда, впливу на ситуацію. Але що зміна велика? Не нав'язує олігарх, не нав'язує влада, а тут якраз йде знизу. Вибори кожного депутата відповідно від громади. Оце новація, яка була в багатьох країнах, яка змінила ситуацію. Тоді чітко вони обирають совісного, першого, професійного, знають його по життю, що він виконає цю функцію. Не виконає, відзизвуть. Ні, ще й посадять через прокуратуру і тому подібне. А ті люди, які взяють на себе функцію, якщо це вже буде президентський пост і тому подібне, оце начнуть з себе, з своєї сім'ї, із своїх дітей, із своєї моралі і честі. Оце основа основ. Так мінялись країни. Багато хто говорить, та це не виходило. Так. Багато народів пройшли цей тяжкий шлях, пройшли після того, коли почалися критичні події, коли не було чого їсти, коли пенсії, зарплати такі були, що нічого не можна було ні купити, ні лікуватися, нічого. Ми до цієї межі, до речі, дійшли. Нехороша межа, але ми прийшли до таких подій, як і в інших країнах. Тому наступив період, знаючи хорошо всі суспільні процеси в Україні, ми доходимо до того, до інновацій, інноваційних змін. Як мінялися суспільні відносини? Люди поступово виходять на майдани, проходять радикальні дії або мирні процеси, помилялися, купувалися на якомусь етапі, а це ж не безмежно купуватися можна, на якомусь етапі приходить того ж розуміння, вже не можна далі так рухатися. Так, тому так, давайте будемо реальних, конкретних людей, а не тих, що прийшли, або там хтось купив мене, вже не працює. І всі області в народних зборах, і шановний наш глядач, мабуть, вже знає, вже ми не будемо купуватися, говорять люди. Уже ми виберемо Петра, якого знаємо десятки років, і знаємо, що він нікого нас не зрадить. Якщо хтось зрадить, буде сидіти точно. Наступний глядач, прошу, будь ласка. Прошу, слухаємо вас. Алло. Слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Микола Григорович, да, я звернуся знову до Конституції. Я дзвоню з Вінниччини. У мене є родина, знайомість. У них син був в миротворчій групі в Іракі. Тепер він служить добровольцем по контракту в АТО. І коли звернулися в Вінниці, що він, йому потрібна земля, землю не дають, кажуть, немає. Куди б вони не ходили, де б вони не були, з якими документами, землі для цього хлопця немає. Скажіть, будь ласка, як же жити по цій Конституції? Де захищаються права тієї людини, яка зараз захищає оцей мир, і що ми можемо спокійно дивитися і слухати вас? Я просто вам скажу, це пряме порушення Конституції. Дійсно конкретний бієць, який і в Іраку був, я сам був в Іраку і знаю цю ситуацію, наскільки там тяжко було, і сьогодні воює, він має право на отримання землі. Земельний фонд, він є чітко, і визначає його відповідно місцеві органи влади і при підтримці громади. Тому в даній ситуації, і ми говоримо про народовладдя, яке передбачено Конституцією, представницький орган місцевий повинен виділяти землю. Зараз передали незаконно, порушує Конституцію, це представникам відповідно управлінського органу виконкому районному. Що то і справи творить, які ви говорите? Не дає землю, відповідно, або корумпований, або ця земля йде на інші потреби. І в тому числі по Вінниці. Нас вінничани звернулися, і мене навіть вибачалося, що наші керівники держави таке творять. Ми за це вибачаємося. Що вони дають землю бійцям, що якраз грабують нас, що знищують цукрові заводи, що захопили великі лани, а бійцям не дають землі, а захопили сотні тисяч гектарів у вас на Вінниччині. Оце ми про це реально говоримо. То давайте звертайтеся і до народних зборів, я ще раз вам звертаю увагу, і у вас уже потужний осередок народних зборів Вінницької області. Там є генерал-полковники, там є прокурори бувші, там є правоохоронці, там є педагоги, ректори вузів, там є правозахисники, і там потужний батальйон АТО, який був під Іловайськом, який практично половину загинув після того, як ми пішли на той простір, коли сказали, проходьте, там вас ніхто не троне, і їх розстріляли. Оці хлопці вам і нам, і ми разом допоможемо. От тепер звертайтесь до нас, і оце ми відстоїмо конкретно нашого бійця, побратима.